Гінеколог, спеціаліст або лікар широкого спектра сімейної медицини, медична сестра, педіатр, фахівець УЗД і обладнана карета швидкої допомоги. Мобільні бригади гінекологічної допомоги до послуг закарпатців. Мета – покращити доступність акушерсько-гінекологічної допомоги у віддалених та гірських громадах краю. Співпраця у сфері реалізації політики жіночого здоров'я, репродуктивного здоров'я, запобігання гендерного насильства, запобігання бажаних вагітностей, і з цієї ж самої сфери різні питання. Прилуцький міський пологовий будинок вибрали саме для реалізації цього проєкту. І з нами був підписаний договор. Нам була предоставлена карета швидкої допомоги, обладнана гінекологічним кріслом, апаратом електрокардіографії, апаратом кардіотокографії для вимірювання частоти пульсу у плода і стану скорочення матки у жінок на пізніх термінах вагітності. Також бригада має тести для визначення, швидкі тести для визначення гепатитів В, С, ВІЛ, інфекції, сифілісу. Бригада також має глюкометр і смужки для визначення рівня цукру в крові. Також нам були предоставлені певна кількість протизаплідних засобів. Відвідування шелтерів та поселень переселенців, де чимало жінок – ще одна ініціатива проєкту. Окрема увага – ромським поселенням. У силу своїх якихось національних, релігійних, ментальних особливостей. Ці жінки не належать до категорії тих, які охоче стають на облік з приводу вагітності, які охоче ходять до гінеколога. Для них великою перепоною є, наприклад, огляд на кріслі. Для них може стати перепоною, якщо сьогоднішній день участь в бригаді бере акушер-гінеколог чоловічої статі. Це може заважати таким оглядам. Але потрошку-потрошку ми виходимо чи на лідерів цих общин, чи на лікарів. Ще один кейс виїзди на замовлення сімейних лікарів додому до жінок, які не можуть фізично відвідати фахівця. Співпрацюють з громадами, аби охопити якомога більше осіб. За місяць приблизно 20 виїздів, де до півсотні жінок можуть оглянути. Проте зазвичай до двох десятків. Здебільшого користуються такою можливістю особи старше 60, кажуть фахівці бригади. Бо жінки працездатного віку більш-менш регулярно відвідують гінеколога. Як профілактичний огляд, так і лікування проводимо. Коригуємо певні якісь лікування місцевих лікарів, стараємось їм допомогти в якихось там психічних їхніх розладах у самолікуванні. Дуже багато жінок забрано було до нас, проліковано, виявлено дуже багато раків, виявлено 12 жінок, виявлено рак ендометрію та 5 жінок рак шийки матки було. Ну і надано їм рекомендації щодо подальшого лікування і скерування. Біля 200 жінок виявлено злоякісні захворювання, 12 на другій, третій стадії раку молочної залози. У 21 жінки діагностовано рак шийки матки, 138 жінок проліковано у Жорозькому пологовому будинку, з них 21 малоінвазивна операція проведена, 17 великих операцій проведено, 18 жінок вперше діагностовано в молодому віці цукровий діабет, артеріальна гіпертензія. Двоє жінок успішно проліковано з непліддям та є у нас позитивні результати вагітність. 3600 оглядів та 3500 фахівцями УЗД. Це статистика результатів роботи бригади з жовтня минулого року до сьогодні, констатують лікарі. Почали з Берегівщини, місяць присвятили ромам. Далі Мукачівщина, гірські громади Воловеччини, Міжгірщини, Рахівщини. Кажуть, це найскладніші виїзди. Потім поступово охопили Ужгородщину. Детальна інформація про графіки виїздів на сайті фонду ООН у галузі народонаселення, яка фінансує реалізацію проєкту.